Шановні і дорогі студенти Київського національного університету технології та дизайну, мені дуже приємно сьогодні, в ювілейний рік нашого університету, привітати наше славне студентство із Міжнародним днем студента. Сьогоднішнє покоління, сьогоднішні студенти, які в нас учаться, це, звичайно, наша гордість. Серед вас є таланти, серед вас є майбутні керівники, якими буде гордитися наш університет, які будуть продовжувати формувати хороший імідж нашого Київського національного університету технології та дизайну. А зараз хочу вам побажати в цих умовах коронавірусних, щоб ви себе берегли, щоб ви вчились, щоб ви розвивались, щоб ви любили, щоб ви самовдосконалювались, щоб ви були щасливі. Успіх у ваших руках. Тому вітаю вас із цим святом. Шановне студентство нашого славетного Київського національного університету технології та дизайну, вітаю вас з Міжнародним днем студента. Бажаю, щоб ваше життя особисте та професійне складалося, як ви того бажаєте. Будьте креативними, натхненними, творчими. Живіть мріями і втілюйте ваші мрії в життя. Змінюйте наш світ найкраще. Ви того варті, ви найкраще. Зі святом вас! Шановні студенти, щиро вітаю вас з вашим професійним святом. Хочеться побажати, щоб ці роки залишились у вашому серці і в душі на довгий-довгий період часу. Свої студентські роки я згадую з теплотою і навіть деколи мрію повернутися в цей період часу. Тому нехай вам щастить на освітянському шляху, нехай ваші дипломи рясніють прекрасними балами, нехай у вас в житті вистачає наснаги і, звичайно, щоб це натхнення студентське, воно трансформувалося в найкраще місце під сонцем на ринку праці майбутньому. Шановні студенти, я щиро вітаю вас з Міжнародним днем студента. Хочу побажати наснаги творчих успіхів, щоб всі задуми, всі знання, які ви отримуєте в університеті, допомогли вам реалізувати ваші мрії у житті. Щоб вам вдалося знайти таку роботу, яка повністю дозволила вам розкрити ваш творчий потенціал і реалізувати свої бажання та мрії. Вітаю зі святом! Шановні студенти, вітаю вас з найкращим вашим святом Днем студента. Бажаю вам, щоб роки, проведені в стінах нашого університету, були для вас незабутніми. 30 років назад я також закінчував цей вуз, і повірте мені, що ці роки згадую як найкращі в своєму житті. Бажаю вам легкого навчання, хороших викладачів та гарного закінчення навчального року. Святом! Шановні студенти, вітаю вас з Міжнародним днем студента. Кажуть, у студентства є два свята. Це Міжнародний день студента і кожен день. Тому щодня я бажаю вам здоров'я, наснаги, сили, і щоб ви могли своєю рушійною силою втілювати в життя і будувати своє майбутнє як університету, так і держави в цілому. Дякую вам.